Тернопільський національний економічний університет, факультет міжнародного бізнесу та менеджменту, спеціальність міжнародна економіка. Ви молоді, перспективні та амбітні? Задумуєтесь про своє майбутнє? Мрієте про цікаву та високооплачувану роботу? Тоді приєднуйтеся до нас! Спеціальність міжнародна економіка пропонує абітурієнтам фахові спеціалізації за напрямками «Європейська економіка» за спільною програмою з університетами Франкфурта на Майні, Німеччина, Ліона, Франція та Роттердама, Нідерланди. Навчання за спеціальністю «Міжнародна економіка» дає мені можливість працювати в провідних компаніях, які діють на європейському ринку. Наших випускників охоче запрошують на роботу представники інвестиційних компаній, спільних підприємств, підприємств із залученням зарубіжного капіталу, страхові компанії, а також представники державних органів управління. Спеціалізація «Європейська та міжнародна політика і кризовий менеджмент» створена за програмою двох дипломів. Обравши спеціалізацію «Європейська та міжнародна політика і кризовий менеджмент», я здобуваю ґрунтовні економічні та мовні знання, які відкривають для мене широкі перспективи на ринку праці. Спеціалізація «Міжнародний туризм» розроблена спільно з університетами Барселона, Іспанія та Технічним інститутом Західної Македонії, Греція. Навчатись на кафедрі легко, адже матеріально-технічне забезпечення є одним із найкращих в Україні. Англомовна програма з міжнародної економіки і туризму розроблена для громадян України та іноземців. Знання, які я отримую в Тернополі, допоможуть підняти економіку моєї країни. Окрім цього, кафедрою міжнародна економіка здійснюється підготовка бакалаврів, спеціалістів та магістрів. Отримані знання на кафедрі міжнародної економіки дозволяють знайти гідну та перспективну роботу. Ми будемо раді прийняти нових випускників і зробимо все для того, щоб ви зробили хорошу кар'єру на все своє життя.